Земля, бурштин із блекджеком і суддями. Президент не казав, що робити. Кабмін змінить схему роботи з медіа та обіцяє 40% зростання ВВП. І перший дзвоник пролунав в українських школах, які ж новації чекали на учнів. Поглянути найважливіші події дня пропонує вам інформаційна служба «Інтера». У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. На сході країни унаслідок ворожого обстрілу загинув військовий. Російські найманці вранці обстріляли наші позиції під Новотошківським і двічі атакували захисників Водяного. Вогонь вели з мінометів калібру 82 та 120 міліметрів. Проти захисників Гранітного окупанти, крім 120-х мінометів, застосували артилерію 122-го калібру. Зважаючи на небезпеку ворожих обстрілів, армійці вели адекватний вогонь у відповідь. Новини з передової від Ігоря Левенка далі. Бувають і обстріли, бувають і стрілковий бой, бувають РПГ, всяке буває. Перемир'я із запахом пороху. Цієї ночі Україна втратила ще одного захисника. Боєць загинув внаслідок підступного ворожого обстрілу. Армійці в окопах розповідають, для них немає нічого гіршого, ніж ось така лукава тиша. Розслабленість якраз і призводить до втрати помилок. Днем тиша, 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 ввечері розпочинається так званий концерт, і це, ну, нервує дуже сильно. Наші позиції в районі шахти Бутівка. Фактично, це вже передмістя Донецька. Навіть так звана «зеленка» не приховує масштабів руйнувань. Навкруги апокаліптична картина. Шахта Бутівка. Цього літа їй виповнилося 100 років. У свої найкращі часи тут видобували до 500 000 тонн вугілля на рік. Нині ж це одне з найнебезпечніших місць на фронті. Довкола самі руїни, жодної вцілілої споруди. І скрізь можна побачити місця, де загинули українські солдати. Ця земля рясна, полита кров'ю наших бійців. Та хлопці кажуть, російських найманців звідси витурили недарма. Армійці зайняли вдалий плацдарм як для наступу на Донецьк, так і для оборони Авдіївки. До ворога рукою подати й окупанти від того казяться, а надто після чергової ротації чи зарплати. Після зарплати у них, походу, масова закупка боярышника або водки, там, не знаю. После чего начинают до салюта вестрелкотню подключать, кричат что-то там, пытаются оскорбить. Но на больных не обижаемся. В позициях в районе шахты нас зустрічає Євген, військовий медик. Перша ротація на війні. До того на Харківщині працював фельдшером карети швидкої. Одружився із дівчиною, вона з фронтової Красногорівки. Там спершу і відчув, що таке війна. Це страшно, на самом деле, це дуже страшно. Мне даже жена говорила, ты только, главное, звуков выстрелов, там, взрывов не бойся. Если слышишь свист, тогда бойся. И прячься, и, ну, старайся не суетиться, не бежать, а падать, ложиться. Та хлопець каже, постійно ховатися від обстрілів – то не його. Записався до українського війська. Тут вже бачив і кров, і смерть. К сожалению, да. Дело в том, что через неделю после нашего приезда уже у нас были ранены. 2 300-х, 1 200-й. Огромна відповідальність за життя бійців лежить на мені, і не тільки на командирі. Від самого ранку армійці тримають зв'язок із рідними, адже до школи пішли діти. Татусі вітають їх із новим навчальним роком. Навчайтеся, навчайте, а ми тут забезпечимо ваш спокій та мирне небо. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Антон Чиженко. Новини, телеканал «Інтер». У лікарні Мечникова у Дніпрі помер боєць, який зазнав тяжких травм під час ворожого обстрілу 25 серпня поблизу Мар'їнки Донецької області. Раніше лікарі повідомляли, що зробили складну операцію, втім врятувати життя військовика не вдалося. Сержант Олександр Грицаюк із Черкащини служив у 24-й бригаді імені короля Данила. Йому було 48. І нині у лікарні залишається іще один боєць, який був тяжко поранений того ж дня. За минулу добу в районі операції Об'єднаних сил затримали 6 громадян, яких підозрюють у причетності до незаконних збройних формувань. Під час перевірки документів на блокпосту неподалік Маріуполя військовослужбовці виявили 2 жінок і 4 чоловіків, які намагалися проїхати на контрольовану частину України рейсовим автобусом. Усіх правопорушників передали працівникам Національної поліції.
У ці хвилини у Берліні має розпочатися зустріч дипломатичних радників лідерів країн Нормандської четвірки – України, Франції, Німеччини та РФ. Як повідомили у прес-службі Офісу президента України, Київ представлять новопризначений глава МЗС Вадим Пристайко і помічник глави держави Андрій Єрмак. Москва відрядила помічника свого президента Владислава Суркова. Раніше за якнайшвидше проведення саміту четвірки висловилися Німеччина і Франція. Зустріч очільників країн може відбутися протягом вересня. Генпрокурор Руслан Рябошапка звільнив головного військового прокурора Анатолія Матіоса. Згідно з наказом, Матіоса звільнено з посад заступника генерального прокурора, головного військового прокурора виключено зі списків особового складу ГПУ і направлено до Міноборони для вирішення питання подальшого проходження військової служби. Раніше ще на посаді заступника голови Офісу президента Рябошапка заявляв, що не бачить необхідності в існуванні в Україні військової прокуратури. Скасувати мораторій на продаж землі, вивести з тіні гральний бізнес та видобуток бурштину, а також провести чистку суддівського корпусу. Відповідні доручення президент Володимир Зеленський давав сьогодні урядовцям, депутатам та силовикам. Докладніше далі у матеріалі. Не минуло 3 днів після призначення нових керівників уряду та Верховної Ради, як президент викликав їх на Килим. Одним із перших на переговори прибули прем'єр-міністр Олексій Гончарук та голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Коротке рукостискання, а далі глава держави роздав доручення чиновникам, назвав жорсткі дедлайни та призначив відповідальних. Так уряд, зокрема, має розробити та внести на розгляд парламенту законопроект про ринок землі вже до 1 жовтня, а парламент прийняти цей закон. І, відповідно, скасувати земельний мораторій до 1 грудня цього року. Запровадження ринку землі. Розробити та внести на розгляд парламенту законопроект про ринок земель сільськогосподарського призначення та скасувати мораторій на продаж землі. Термін до 1 жовтня 2019 року. Відповідальний Олексій Гончарук, міністр розвитку економіки, торгівлі, сільського господарства Тимофій Милованов. Землю, за словами президента, ніхто ні в кого не забиратиме, і це потрібно пояснити суспільству. Ба більше, земельна реформа спрямована виключно на розвиток українського фермерства і насамперед на захист дрібних власників. Також Зеленський ще раз анонсував масштабну приватизацію і дав доручення підготувати до продажу 500 підприємств вже до 1 грудня. Ми поставили собі за мету, щоб економіка України на наступні 5 років зросла мінімум на 40%. Це дуже така амбітна, але реалістична задача. У нас є для цього серйозна команда в Міністерстві економіки, яка вже почала над цим працювати. Це призведе до появи, за нашими розрахунками, близько 1 мільйона робочих місць. Крім того, нова влада вже за місяць планує легалізувати гральний бізнес, спочатку казино в 5-зіркових готелях. Мовляв, це стимулюватиме розвиток туризму у причорноморських регіонах. Зараз гральні заклади працюють нелегально і, відповідно, їхні власники не сплачують жодних податків. Візьмуться й за видобуток бурштину, на це парламентарі й урядовці мають рівно 3 місяці. Сьогодні ми бачимо єдину команду, починаючи з президента держави, Кабінету міністрів України, Верховної Ради України, яка дійсно планує і буде реалізовувати всі ті обіцянки, які ми, як президент, потім партія, обіцяли під час виборчої кампанії. А ще глава держави анонсував масштабну суддівську реформу. За словами Зеленського, більше 2000 вакансій у судах першої інстанції мають бути заповнені ще до кінця року. Анастасія Старовойт, Наталя Шумакова, Вадим Свиридонов. Новини, телеканал «Інтер». Журналістів попросили з Кабміну. Засідання уряду відтепер відбуватимуться в закритому режимі. Про це заявив прем'єр-міністр України Олексій Гончарук, коли попросив представників медіа до прес-центру Кабінету міністрів. За словами очільника українського уряду, тепер формат проведення засідань і спілкування з пресою буде змінено журналістами у вигляді постбрифінгів. На сьогоднішньому прем'єр, зокрема, пояснив, яким чином Україна за 5 років досягне обіцяного з командою 40% економічного зростання.
За рахунок чого? За рахунок іноземних інвестицій, за рахунок лібералізації економіки, за рахунок зменшення ролі держави на ринках, що створить більш сприятливі умови для бізнесу. Ми розраховуємо на те, що бізнес і українці, і малий і середній бізнес буде розвиватися принципово з іншим рівнем інтенсивності. І за рахунок цього економіка виросте. Схвалити у другому читанні законопроект про зняття недоторканності з народних депутатів рекомендував парламенту Комітет Верховної Ради з питань правової політики. Законопроект передбачає скасування недоторканності з 1 січня 2020 року. Для затвердження документа у другому читанні знадобиться 300 голосів. А друга сесія Верховної Ради 9-го скликання відкриється завтра, 3 вересня. Перший дзвоник сьогодні в Україні почули понад 400 тисяч першокласників, найбільше у столиці, в Одеській та Дніпропетровській областях. Традиційно у більшості шкіл у перший день навчального року відбулися святкові лінійки, втім деякі шкільні заклади всі офіційні урочистості провели ще напередодні 1 вересня. І втім, навіть спадок СРСР, шкільні лінійки, так звані, сьогодні в Україні набувають осучаснених форм. Так, учні 62-ї школи міста Дніпра зустріли День знань у блакитно-жовтих кольорах, а після традиційного урочистого першого дзвоника провели патріотичний флешмоб, створивши живий український прапор. Репетиції флешмобу, кажуть, не проводили, просто їх попросили принести кольоровий картон. Школярів спочатку розділили на дві групи, хтось стояв із блакитним аркушем, хтось жовтим. А коли ж ведуча заходу попросила їх об'єднатися, вийшов прапор України. Після того, як пролунав перший дзвоник, ми вирішили створити ось такий флешмоб, який об'єднав символи України. Ми дуже багато працюємо в патріотичному напрямку, і тут ми теж вирішили створити такий патріотичний флешмоб і отримали доволі такий добрий результат. Але не лише патріотичні інновації знаходимо в українських школах цього року. Так, в одному з закладів Миколаєва звичайні шкільні обіди замінили на шведський стіл. Академія дитячої творчості, одна з перших в Україні, відмовилася від системи роздаткового харчування. Для цього кухонний блок шкільної їдальні довелося переобладнати. Чи сподобалося нововведення учням, зараз дізнаємося сюжету моїх колег. Здоба, бутерброд, різні салати, гарнір та м'ясо. Перший день навчального року в Академії дитячої творчості скорочений, тож і меню сьогодні скромне. Діти розгублені, але нововведенням у їдальні тішаться. Мені раніше не особо подобалися супи і борщі, ось таке от. Дуже люблю, щоб їжа була смачна та корисна. Люблю, як вона виглядає, якщо красиво. Тут були просто булочки, а каких-то таких на десертів тут не було. Я хочу какой-то пирожное с каким-то таким кремом, не знаю, что-то такое вкусненькое. Батьки підтримали ідею запровадити харчування за системою шведського столу. Зібрали більше 200 тисяч гривень, щоб придбати обладнання. Тепер смакові уподобання дітей обов'язково врахують, запевняють в адміністрації закладу. Донька пані Олени в 11 класі. З навчання додому повертається у 16 чи 18 годині. Тож питання харчування було завжди актуальним. Дитина фактично повний день знаходиться тут. Тому ми з батьки зацікавлені в тому, щоб діти дійсно були нагодовані. Наважилися у школі на такі зміни не одразу. Спочатку порадилися з батьками та дітьми. Вивчили досвід навчальних закладів, які уже перейшли на шведський стіл. Це італіянське обладнання, яке має такий підігрів. Тому їжа буде постійно тепла і дитина має брати теплу тарілочку, тому що воно обладнане сучасними мармітами. Щодня школярам пропонуватимуть 2-3 меню на вибір. Однак таке розмаїття не вдарить по батьківській кишені. Комплексний обід коштуватиме близько 13 гривень. Зараз обговорюємо два перших готувати і, допустим, 3-4. От дві каші, там пюрешечку, жаркує, от таке. І, допустим, будуть котлетки у нас свекольні, будуть оладі свекольні, морковні. Тобто запіканочки всякі будуть, сирнички. В управлінні освіти застерігають, попри всі переваги шведської лінії, стара система харчування була збалансованою. Тепер же самі діти повинні більш свідомо ставитися до того, що споживають. Дитина звикла, наприклад, їсти лише любить їсти, наприклад, картопляне пюре.
кожного дня по натуральних нормах, вона не повинна в школі лише їсти, що це картопляне пюре. Або це батьки тоді повинні чітко піклуватися про харчування. Такий експеримент у Миколаївській області наразі запровадила Академія дитячої творчості. Однак над зміною системи харчування вже замислилися і в інших навчальних закладах. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал «Інтер», Миколаїв. Ідемо далі. Шестеро людей, які постраждали у суботній аварії на Дніпропетровщині, досі залишаються у реанімації. Нагадаю, неподалік села Єлизаветівка Петриківського району Дніпропетровської області минулої суботи вранці маршрутне таксі з пасажирами на швидкості зіткнулося з вантажівкою. У результаті постраждали 10 людей у найтяжчому стані водій маршрутки. Про постраждалих пасажирів та обставини ДТП у наступному матеріалі. Уже третю добу в реанімаційному відділенні лікарні швидкої допомоги Кам'янського перебувають шестеро постраждалих в аварії. Медики кажуть, їх перевезли у вкрай тяжкому стані. Наразі пацієнтів вдалося стабілізувати, загрози їхньому життю немає. Найтяжчий стан у водія маршрутного таксі. Від удару його затисло в салоні. Після наркозу просто він там деякий час знаходився в стані наркозного сну. А так він при свідомості, тобто він просто по характеру травм, він найбільше постраждав, водій. Нині вже усі пацієнти опритомніли, однак говорити із журналістами про обставини аварії відмовляються. Шість чоловік знаходяться в кардіологічній формі років спілкування з вами. Інші четверо постраждалих лікуються у відділеннях травматології та політравми. Олександр під час зіткнення маршрутки з вантажівкою сидів на першому сидінні біля дверей. Розповідає, пам'ятає ДТП не чітко, бо спав у дорозі. Прокинувся, коли водій почав різко гальмувати. Потом слышал, что война начала водитель тормозить, вцепился в поручень, и вместе с поручнем вылетело до водителя. Ну вот у меня коленка опухшая, видите? Классно. Палец сломанный. И этот, тут ногой удал, и здесь бочина. Слідчим поки що вдалося встановити, що водій маршрутки не розрахував дистанції, влетів на швидкості у вантажівку. Водій автомобіля «Мерседес», який перевозив співробітників однієї з фабрик нашої області, допустив попереднє зіткнення задньою частиною вантажівки, яка пропускала інші автівки для того, щоб повернути. З якою швидкістю їхав водій маршрутного таксі та хто саме винен у аварії, ще вивчають правоохоронці, винуватцеві загрожує до 8 років позбавлення волі. Олена Мандалюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Безжальний Доріан на США насувається ураган, наслідки якого можуть стати катастрофічними. Проблема у тому, що точно передбачити його маршрут метеорологи не можуть. Дмитро Онопченко про все, що відбувається. Він вже забрав життя двох людей і стрімко рухається вглиб території Сполучених Штатів, знищуючи все на своєму шляху. До вечора сьогоднішнього дня Доріан має дістатися узбережжя Флориди. І на що він здатний, видно з кадрів, які очевидці знімали напередодні на Багамських островах. Руйнівні пориви вітру, штурмові хвилі, найсильніші дощі, людей евакуювали, вивозячи з селищ навіть в ковшах ескуваторів. Повернувшись додому, вони побачили страшні руйнування. На Багамах пошкоджено або повністю зруйновано щонайменше 13 тисяч будівель. І це тільки початок. Режим надзвичайної ситуації зараз введений в Пуерто-Ріко, Флориді, Джорджії, Північній і Південній Кароліні. Люди забивають дошками двері і вікна своїх будинків. Ми все закриваємо, рятуємо меблі і електроприлади. Заховуємо усе це у приміщенні. Укріпимо його стіни мішками з піском. Після цього залишитиметься тільки сподіватися на краще. У прибережних районах і дійсно оголошено про евакуацію. Влада заявляє, місцеві жителі опиняться в повній ізоляції, якщо не полишать своїх домівок. Адже ураган, як очікується, повалить дерева, обірвавши лінії електропередач, і підтопить мости і автотраси, відрізавши постраждалі райони. Тож навіть рятувальники будуть не в змозі до них дістатися. У Південній Кароліні примусова евакуація почнеться просто в найближчі години. Наказ губернатора в одному тільки штаті стосуватиметься більше мільйона людей. І поки цього не сталося, місцеві жителі штурмують супермаркети, запасаються водою, хлібом, консервами, всім тим, що допоможе пересидіти негоду у рідних або друзів, якщо ж, звісно, їх маєш. А мій син щойно купив тут новий будинок, тож нам нема до кого їхати, отже купуємо дошки, щоб вікна не повибивало. Готується Америка і до серйозних затримок та скасування авіарейсів. Ось тільки сьогодні, і це ще негода не набрала повної сили, вже, я дивлюсь, серйозно затримуються, тобто серйозно це не кілька годин або більше, кілька сотень авіалайнерів, змушуючи пасажирів чекати в аеропортах
як то кажуть, просто на валізах. Ну і скасовано вже, тільки вдумайтеся, 1054 рейси за одну добу. І люди чекають в аеропортах, не зрозуміло чого, адже погода краще не стане і не можуть дістатися додому. Проблема ще й в тому, що навіть найпотужніші комп'ютери не здатні прорахувати, пройде ураган вздовж узбережжя Флориди або рухатиметься вглиб суходолу. Зараз швидкість вітру в його епіцентрі більше 250 кілометрів на годину. І Доріан може і пожаліти Америку, а може змінити маршрут. І руйнування на материковій частині США будуть величезними. Все це стане зрозуміло найближчим часом. За прогнозами, до вівторка ураган повинен накрити Флориду і ближче до середи обрушитися на Джорджію і Кароліну. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Контроль за купівлею долара змушені запровадити в Аргентині. До паніки на валютному ринку країни призвів результат президентських праймеріз три тижні тому. Перемогу здобув кандидат від лівоцентристів Альберто Фернандес. Одразу після оголошення результатів курс місцевої валюти песо різко упав. Його знецінення стосовно долара відносно долара і далі триває. Аби хоч якось сповільнити цей процес, уряд обмежив купівлю американської валюти для фізичних осіб до 10 тисяч на місяць. Ну, а компанії-експортери, аби купити долар, відтепер мають отримати відповідний дозвіл від Центрального банку. Євросоюз має намір зменшити вилов риби у Балтійському морі. У Єврокомісії занепокоєні тим, що наявні запаси риби виявилися значно меншими за прогнозовані. Зокрема, йдеться про популяції камбали, кільки та тріски. Пропозицію Єврокомісії має розглянути Рада ЄС 14-15 жовтня. Ну а тим часом латвійські рибалки вже заявили, що зменшення квот на вилов риби у Балтиці зруйнує їхній бізнес. Рекордна кількість мігрантів намагається потрапити до Великої Британії незаконно. Люди ризикують життям, аби встигнути дістатися британських островів до Брекзиту. Адже бояться, що після виходу Сполученого Королівства з ЄС буде значно посилено прикордонний контроль. Наша британська кореспондентка Світлана Чернецька розкаже більше. Переповнені човни прибувають до англійських берегів під покровом ночі. Зазвичай це невеликі надувні судна із підвісними моторами. У шестимісний набивається близько 30 людей, що дуже ризиковано в холодних водах Ла-Маншу. Сильні течії легко можуть збити з курсу і спровокувати зіткнення. Вони збираються на маленьких пляжах. Підходить човень їх забрати. Потім вони намагаються сісти на хвіст парому, щоб їх не виявили на радарі, і прямують до Великої Британії. Їхня подорож стартує у Франції, тож Лондон готовий виділити ще більше грошей, аби тільки нелегалів відловлювали ще до початку авантюри. Цього року Сполучене Королівство вже дало 6 мільйонів фунтів для французьких прикордонників на встановлення камер спостереження та закупівлю окулярів нічного бачення. Насамперед полюють на організаторів таких подорожей. Це юрисдикція, що дуже сильно переслідує організацію перевезень нелегалів на човнах. Тому покарання надсуворі для усіх. Мій клієнт отримав 2 роки ув'язнення, хоча я вважаю, що суд міг би бути поблажливішим до нього. Втім, охочих заробити грошей на нелегалах однаково багато. Лише за 2 останні тижні до Великої Британії на човнах прибуло близько 200 мігрантів. Тоді як за весь минулий рік їх було приблизно 500. Люди поспішають добратися до британської землі до Брекзиту, бо налякані чутками про посилення прикордонного контролю після виходу Сполученого Королівства з ЄС. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Папа Римський Франциск закликав уряди країн відмовитися від викопного палива через зміни клімату. Відповідну заяву понтифік оприлюднив напередодні. Очільник Римо-католицької церкви також побажав, аби люди замислилися над своїм егоцентричним ставленням до планети. Раніше деякі європейські країни вже оголосили про свої наміри повністю відмовитися від двигунів внутрішнього згоряння. Найпершою це обіцяє зробити Норвегія 2025 року. Німеччина готова зупинити продаж автомобілів на бензині і дизпальному вже до 2030-го, Франція – до 2040-го, Велика Британія – до 2050-го.
І вперше в історії вивчення червоної планети в її атмосфері працюватиме безпілотник. Апарат прилаштували до марсоходу «Марс-2020». Його місія запланована на наступний рік. Вага дрону «Марс-гелікоптер» на Землі становить майже 2 кіло. Він оснащений сонячними панелями, кольоровою камерою та системами навігації та передачі даних на Землю. Основне завдання квадрокоптера – перевірити здатність схожих безпілотників досліджувати важкодоступні місця на Марсі. Апарат уже пройшов всі необхідні випробування та виконав 2 тестові польоти в умовах, наближених до марсіянської атмосфери. Це всі повідомлення випуску. Нагадаю, що рівно о 20-й на вас чекатиме випуск подробиць. Не пропустіть його, а ми з вами побачимося вже завтра. На все добре.